Сьогодні, як ніколи, ми маємо дати відсіч російському окупанту. Я отримав особисто мобілізаційне розпорядження з моєї 10-ї гірсько-штурмової бригади, і в ближчі кілька днів я маю піти служити в Збройні Сили України. Ой, зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати. Слава нації! Вони ж бачать, що їм протистоять бойові бригади Збройних сил України, і вони виставляють відповідно елітні формування російської армії, це, зокрема, кадирівські з'єднання, вагнерівські з'єднання приватної компанії, а також тих підрозділів, котрі сьогодні ще можуть виконувати бойові завдання. Попри надважкі бої та спартанські умови життя, наші воїни не втрачають сил. Вони міцно тримають оборону проти переважаючих сил ворога. Аби над Соледаром й далі майорів український стяг. Слава Україні! 185-та доба війни з російським окупантом. Перебуваємо біля населеного пункту Соледар. Відчуваєш шепіт війни, обстріли, але тим не менше українська армія стоїть на своїх позиціях. Жодного сантиметра української землі ми не поступилися. Впевнений в тому, що будемо повертати українську землю, а в кінцевому результаті дійдемо і до Кубані, і до Кавказу, і до Білгородщини, і до Москви. Слава Україні! От сидимо ми з друзями і побратимами в Капенірчику, насолоджуємося. От так у нас і проходить день. Так що все буде Україна. Слава Україні! Десь сам на Донбасі йде орда зі сходу, щоб забрати волю нашого народу. Не забрати волю нашого народу. Ось слава, слава Україні, слава! Слава Україні! Всім героям слава! Багатьох цікавить, як облаштований побут українського солдата, як вони купаються, приймають душ. Хотів би показати наші інновації. От бачите, це такий серйозний пристосований кунг. От. В ньому є все. Шампунь, душ, мило. От все працює. Яка насправді ситуація на Бахмутському напрямку, який настрій у бійців, розповів військовослужбовець 10-ї бригади «Едельвейс», колишній очільник області Степан Барна. Вони сформували потужне групування, більше 120 тисяч військ на Бахмутському напрямку і намагаються проламати нашу оборону. Ну, дякувати Богу якраз, дякувати Богу, погоді і завзяттю піхоти, оборона тримається, і ми не даємо можливості їм просунутися вглиб нашої території. Так і гріємося, і освічуємо. Це фонарик, а це окопні свічки. Кажу, є три джерела тепла. Фонарик, окопна свічка і товариш. Це з колегою, побратимом Андрієм Циганом. Знаходимося в бліндажику такому прекрасному. Андрій, як самопочуття? Прекрасно. Одним словом, Барній Циган сидить в прекрасному місці. Це такий наш бліндажик, от бачите, в якому ми маємо обставини проживати в найближчому часі. Апартаменти люкс. Так, наші апартаменти. Дякую вам всім за підтримку, дякую за те, що ви є. От зараз знаходимося в бліндажику.
на позиції. Війна війною, а сніданок по розкладу. От і наші улюблені страви. Це, як бачите, мівіна. Вона готова, це ще та справа. Мівіна є вже. Тут готується чайок, бачите, на газовій комфорці. Отакий у нас набір їдальний. Отак у нас побудоване життя. Ну що, хлопчики, куди їдемо? На ноль їдемо. Пацанів. Що б нам там робили? Вирушати своїх друзів. Такі, як ми, одиниці лишилися. Так? Щоб туди рвались. Ось такі у нас бійці скромні нашого мотопіхотного батальйону, які люблять такі неймовірні краєвиди Донбасу. Привіт, Володь. Як життя? Нормально. Як тобі тут помилий умови перебування? Міни літають, а ми стоїмо. Друзі, українські бійці, солдати захищають українську землю від російського окупанта. Живуть в таких умовах і незалежно від погоди, наявності світла, комфорту, тепла, тут перебувають для того, щоб російський окупант не просунувся на українську землю. Ось такі котики, солдатські, армійські, і живуть з нами в бліндажах, бачите? Слава Україні! Десь там на Донбасі йде вода зі сходу, щоб забрати волю нашого народу. Не забрати волю нашого народу. От така-то весна 31 березня 2023 року на Донбасі. І знов лопата в дії. Підкидаємо всіх. Все буде Україна. Разом переможемо. Зенітно-артилерійський взвод мотопіхотного батальйону 10-ї військової штурмової бригади. Слава Україні! Героям слава! Всі налаштовані захищати українську землю і вгризатися в кожен сантиметр української землі для того, щоб не допустити окупанта. Цей прапор – це прапор, який стоїть на кордоні Європи і Орди, яка сьогодні називається Росією. От що ми бажаємо? Я велик. Я хочу, щоб війна закінчилась, щоб Україна победила. Дякую. Я хочу, щоб настав мир. Мир. От в основному в дітей є дитячі мрії. І ці, на жаль, дитячі мрії сходяться до того, що вони хочуть мир і хочуть перемоги України з російським окупантом. Слава Україні! Героям слава! Разом переможемо і воюємо сьогодні ми тут за цих дітей.